Цінуйте кожен день, кожну мить свого життя, кожну хвилину. Вам може здаватися, що будуть інші, але їх може і не бути. Тому обов'язково цінуйте, живіть нею і не шкодуйте. Для мене подорож це напевно найприємніше, одне з найприємніших в житті, що може бути. Подорож це я сам є з собою, з горами. І тут себе показуєш, ти знаєш, що ти сам. І ще важливий момент є команда, ще, з ким ти йдеш. Що, ухляв, хлопче? Саме такі яскраві, ну це подорож з Сашком, походи з моїм сином ЗТШ, СКТШ, наші з сином походи, соло цікаві в мене, хоча я не прихильник соло, але деколи треба, організм сам кликав, каже, іди в соло, перезавантажся. Два навіть таких свіжих епізоди – це коли ми переходили в брід річку Молода. Була сильна повінь. Пішли пробувати, де може брід є безпечний. Ну, сильна течія була, зносила. І я так Сашка питаюся, він перший пішов. Дивитися брід безпечний. Як, Вітя пройдем? Ну, соу-соу. Ну, йдемо, а страхуємо його. Десь на половині Вітя каже, ну мене вже каже, зараз понесе, вже ноги практично відірвалися від дна, не відчуває на пальчиках. То ми його взяли, з обох боків перевели. І смішно було, що до того у сина плече боліло. І як він пройшов річку, каже, у мене якимось дивом перестало боліти плече. Молода річка його омолодила. Другий епізод – східно-карпатський туристичний шлях. Ми перед самою грозою встигли стати табором на полонині хомяків. Тільки розклалися, зварили їсти, починається град. Реально спочатку дощ, пізніше град. Намет в нас так на 5 сантиметрів ззовні. В воді ми стояли, ну, намет витримав. І тут блискавка, і зразу удар грому. Тобто десь було дуже близько, буквально секунда, метрів 300, десь отак. Вітя сховався зразу в спальник, трошки шок в нього був, так заснув. Не панікувати. В будь-якій ситуації в горах дуже часто виникають такі нестандартні, нетипові ситуації. Хоча я ретельно готувався, вивчав погоду, дивився маршрути по максимальному, але виникають критичні бувають ситуації, і це в житті воно згодиться. Це загартовує в житті. Перше, найважливіше, я вважаю, це зібратися. Згрупуватися і знайти вихід. І друге – планування. В житті воно теж важливо. Ти маршрут як складаєш, ти готуєшся до нього і враховуєш дуже багато нюансів. Хоча не всі, хоча і на місці деколи треба також правильно зорієнтуватися.
після перемоги, ну, перше, це наш з Сашком маршрут, який ми вже 2 роки хочемо пройти, то ковід, то війна. Це є Румунія. Менший маршрут може бути на Петросул і хребтами, і в хребет Фагараш, щоб повністю пройти. І також з сином, це наші такі пріоритетні плани. Далі такого якогось явного маршруту немає поки що. Початківцям-мандрівникам, беріть з собою на перший раз, сам найперший раз, коли ви йдете, вперше, беріть з собою когось досвідченого. І він реально, ви по місцю багато чого навчитеся з ним, і він вам порадить, як я готувався. Я початківець був також, ми робили багато помилок, збирали неправильно спорядження. Все одно ви від помилок не застраховані, ви їх зробите, як би не було. Вам можуть сказати, з власного досвіду кажу, не бери то, ти все одно зробиш по-своєму. Тобто помилки будуть. І ви їх самі з досвіду, воно має прийти вас подолати. А такі ключові моменти – це правильно зібрати спорядження, спланувати маршрут, підготуватися карти, якісь поради доїзди, місця ночівлі, вода. Аварійний відхід маршруту теж треба продумати. Компанія важлива, треба знати, з якими ти людьми йдеш. От загалом таке погода. Важливий момент. Ну і не починати свій перший похід з нового, однозначно. Цінуйте кожну мить свого життя. Я сьогодні сижу, милуюся цим озером, хмарами, горами, сонцем. А завтра всього цього вже не буде, бо в мене почнеться зовсім інше життя.